Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У ці хвилини у Тернополі за адресою Стецька, 7 проводять кастинг на участь у короткометражному фільмі «Лист у стіні» тернопільського режисера Андрія Мриги. Про це повідомила співорганізатор кастингу Христина Стрілковська. У стрічці «Лист у стіні» поєднуватимуться 4 часових лінії. Матиме вона від 15 до 20 хвилин. Усіх деталей про фільм його автори не розповідають. На кастинг запрошують всіх охочих. Вікових обмежень немає. Триватиме відбір до 18 години. Зніматимуть стрічку взимку та навесні, каже Христина Стрілковська. Більше про кастинг розповімо у наступному випуску новин о 17-й годині. Рятувальники області готові до роботи у посиленому режимі під час негоди, повідомив начальник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Віктор Маслей. За його словами, під час ускладнення погодних умов розгорнуть мобільні пункти обігріву. Зараз, за прогнозами, невеликі сніги. На кінець тижня очікуємо більш такі вже опади інтенсивні. Це на найближчих 3 дні спрогнозовано. До кінця тижня, на кінець тижня прогнозується погіршення погодних умов. На сьогоднішній день всі сили цивільного захисту області до можливих ускладнень погодних умов готові. Сумішчю для посипання доріг під час ожеледиці та технікою для розчищання снігових заметів область забезпечена на 95%, каже виконувач обов'язків начальника управління регіонального розвитку, інфраструктури і дорожнього господарства області Леся Серетна. Заготовлено 45 636 тонн піску та фракційних матеріалів при потребі 46 000. Тобто на сьогодні область, що стосується піску і фракційних матеріалів, готова 90%. Щодо технічної солі, на сьогодні заготовлено 13 тисяч тонн, при потребі 14 тисяч тонн. Тобто в середньому 94% готова технічної солі. Щодо одиниць техніки, на сьогодні при потребі 246 технічних одиниць, готові 219 одиниць, тобто 96%. Це інформація по державних і місцевих дорогах. За 1,5 години у Тернопільському педуніверситеті розпочнеться відбірковий тур відкритого міського студентського фестивалю-конкурсу «Окрилені піснею». За словами голови організаційного комітету Богдана Водяного, взяти участь уже зголосилося близько 40 учасників. Конкурсанти змагатимуться у 3 номінаціях – естрадний, академічний та народний спів. Голова журі Дмитро Губ'як, доцент кафедри музикознавства Тернопільського педуніверситету, заслужений артист України. Фінальний тур конкурсу відбудеться 21 листопада. Завершиться він гала-концертом, під час якого виступатимуть переможці конкурсу «Окрилені піснею». Зазначу, пісенний фестиваль започаткували у 2009 році, щоб популяризувати творчість студентської молоді. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Зокрема, до 16-ї години у селах Стінки, Порохова, Мартинівка, Бучацького району, у селі Денисів, Козівського району. До 17-ї години у Смиківцях, Збаразького району, у Галущенцях, Підволочиського району, у селах Людвищі та Обич, Шумського району, у Чорткові, Сосулівці та Пастушому, Чортківського району, у селах Завальїв, Середня, Затурин, Підгаєцького району, у Низьколизах, Гончарівці, Криниці, Лазарівці, Монастириського району, в Іванківцях, Лановецького району, у Кременці та Духові, Кременець району, в Конюхах Козівського району, у Мшанці, Годові, Футорах Зборівського району, у Великих Вікнинах, Синяві та Шимківцях Збаразького району, у Касперівцях і Дорогичівці Заліщицького району, у селах Нижбірок, Новий Нижбірок, Волиця, Целіїв, Мазурівка, Мишківці, Сидорів Гусятинського району, у Мельниці Подільській та Озерянах Борщівського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак.
Сьогодні протягом дня на Тернопільщині часом невеликий сніг. На дорогах ожеледиться, вітер північно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря в області від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У Тернополі від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла. Завтра на Тернопільщині буде хмарно з проясненням. Без істотних опадів на дорогах спостерігатиметься ожеледиця. Вітер східного напрямку від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі становитиме від 2 до 7 градусів нижче нуля, в день від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. У Тернополі вночі стовпчик термометра сягатиме від мінус 3 до мінус 5 градусів, а в день від 0 до 2 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Ірина Куфлінська. Гарного настрою за будь-якої погоди бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся, щоб знати найважливіше. І уже о 17-й з вами зустрінеться моя колега Анастасія Чичко. До зустрічі!